40-річний Максим Сафронов – один з учасників акції проти реконструкції. Говорить, гроші, виділені на площу, слід перерозподілити. Перерозподілити кошти, які заплановані на реконструкцію, на більш якісь насущні питання. Це реставрування доріг, реставрування мостів. Також в нас багато дитсадків, шкіл, лікарень, які знаходяться в дуже поганому стані. Це, я скажу російською, перше час чуми. Тобто, таке. Оце наші основні прохання до влади. Голова бюджетної комісії Миколаївської міської ради Олександр Бернацький з думкою мітингувальників погодився. Я підтримую направлення коштів на дуже важливі, першочергові проблеми. Згідно із законодавством, це можна було зробити, закон дозволяє. Учасники акції не попередили про свій намір представників правоохоронних органів. Начальник сектору охорони громадського порядку Сергій Ковальчук провів з ними профілактичну бесіду. У різних громадян і жителів міста Миколаєва різне мнення. Якщо вдруг, не дай Бог, будет кто-то высказывать противоположное мнение. Мы никого бить не будем. Не о том. Я, может быть, да, частично это хотел сказать. Если вдруг будут возникать какие-то конфликтные ситуации, я прошу никаких действий не предпринимать. В любом случае здесь находятся сотрудники полиции для охраны общественного порядка. Обращайтесь к ним, сотрудники будут соответствующим образом реагировать. В цей час на площі Соборній триває реконструкція. Начальник будівельного майданчика про акцію протесту говорить наступне. Ми виграли тендер і готові працювати. Проект є, проект затверджений. У мене є об'єкт, у мене є проект, у мене є документи. Я готовий працювати. 32-річна Наталія Ярема вважає, що граніт, яким планують укласти площу, негативно впливатиме на здоров'я містян. Граніт, який буде тут кластися, на сонці він буде розпалюватися, він буде виділяти радіоактивні речовини. Це можна все прочитати в інтернеті, як сонце діє на граніт. Геннадій Кіосе говорить, граніт, який використовуватимуть на площі, пройшов перевірку якості. Вся документація по граніту. Граніт пройшов всі випробування. Це наш український граніт Покостовського кар'єра. Ніякої радіації він не має. Використовується у всіх містах України – і в Києві, і в Одесі. Стоїть вже по 20 років. Ось він теж. Це й значить не радіоактивний, а той буде радіоактивним. Мітингувальник Максим Сафронов каже, акція протесту – пробна. Що ми мали на увазі пробна акція? Ми хотіли подивитися, це горожанам цікаво чи не цікаво. Тому що вийти зразу тут з плакатами, там, мітингувати, коли тут 2-3 чоловіка знаходяться, від цієї акції толку не буде. Для того, щоб влада прислухалася, для цього потрібно багато людей, які будуть там як підтримати, так і не підтримати. Повинен бути якийсь діалог. На жаль, ця акція показала, що більшість не підтримує це. Я не можу сказати, будемо ми ще протестувати проти цього парку чи не будемо. Сьогодні ми вийшли висказати своє, так сказати, фер. До представників місцевої влади учасники акції протесту не зверталися. Тривав захід 1,5 години. О 10:20 мітингувальники поїхали. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв.